Давайте перевіримо. Так, водичку. Квіточки з смачним ароматом називаються мильнянка. Квіточки і отак розтираються по ці. Ой! Дивіться, так дійсно є милко, робиться пінка, тож ловіть такий лайфхак, цю травичку, ці квіти можна використовувати як мило, природнє мило. До речі, ручки за декілька хвилин висохли і немає ні липкості, нічого, тож навіть можна мильнянкою помити руки і без води зачекати декілька хвилин і все ок, чистенькі, не липкі руки.